Химерні скульптури, вишукані килими та коштовні картини. Усі ці витвори мистецтва можна побачити у креативному просторі «Пектораль» у Кропивницькому. Його відкрили у приміщенні Центру народної творчості і вже запрошують своїх відвідувачів на творчі вечори. Плани в дирекції закладу амбітні – за кілька років перетворити простір у найпопулярнішу локацію для культурного дозвілля містян. Тож, які заходи тут проводитимуть, розкаже Володимир Іванченко. Скільки себе пам'ятає, пан Віктор завжди мав потяг до мистецтва. Юнаком гарно малював, став ходити до художньої школи та подавав великі надії. Втім, до малювання з часом охолов, а вже на пенсії відкрив у собі нову творчу жилку. Зі звичайного будівельного гіпсу чоловік почав ліпити чудернацькі скульптури. Ті образи приходять самі по собі. Щось з кимось пообщався, щось прочитав, щось просто глазом десь зацепилось. І виникає така мисль, і потім ти її просто виплощаєш. Сьогодні в колекції скульптора більше десятка унікальних робіт. Кожна скульптура ніби жива, промовляє до глядача, гіпнотизує, а часом і шокує. Цій пан Віктор дав промовисту назву – «Жах». З її допомогою прагнув показати темний бік війни та засудити кровопролиття. В цій картині відображено війна, кров, солдат молодий, він... Кричить «Ура! Вперед!» или «Мама!» не скажеш. На війні нет победителей. Є смерть, розруха, іскалечені судьби, ужас. Пані Валентина – знана в місті рукодільниця. У себе вдома жінка тримає рідкісну колекцію старовинних килимів. В її родині, розповідає, їх передають з покоління у покоління. Тож усі береже ніби реліквію. Стелити килими на підлогу в царську добу вважалося моветоном, пояснює рукодільниця. Відтак в оселях їх чіпляли виключно на стінах у гостині. А дозволити собі таке інтер'єрне рішення могли тільки шляхетні паничі. Це емблема наша панська, нашого роду. Це роду і зберігалися тільки в родини. Не могли ткати якась друга родина. Мали свої такі, і вони їх ткали для своїх дітей, а потім зберігали як пам'ять своєї родини. Обидві колекції гостину розмістили в креативному просторі «Пектораль». Створили його нещодавно за ініціативи керівництва Центру народної творчості. У дирекції наголошують, у короткий строк хочуть зробити простір майданчиком, де маловідомі автори зможуть презентувати на широкий загал свою творчість. Водночас ніяких рамок перед митцями не ставитимуть. В цьому приміщенні буде така майстерня осучаснення народних традицій, відродження народних традицій. Ми плануємо проводити і колодязя, і вечорниці Андріївські. Ми плануємо людям просто нагадати, що у нас є культура, яка вона є, як правильно її бачити, як правильно її трактувати. І тут всі, хто прийдуть, зможуть її відчути. Проводитимуть культурні заходи в креативному просторі щотижня. Інформацію про мистецькі події розміщуватимуть в афішах Центру народної творчості. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».